Привіт, мене звати Назар. Доброго дня, шановні друзі. Зараз ми проводимо невеличкий експеримент з живою людиною, а також з живим барбером. І будемо зараз робити, я так розумію, форму волосся. І сьогодні ми тестуємо засіб для укладки DAX, віск. Сильної фіксації зблизьку. Ну будемо починати в будь-якому випадку на коробку. Ось як він виглядає. Це все одразу не доділимо. На вигляд як мармелад. Ну будемо походу там часи. І бачимо. Я вам не поможу. А також взагалі можна починати мабуть. Підходить він. Ну так, да, для да, всіх тебе ромочки, я ставлю ще ворони зможемо. Основною його особливістю є те, що він додає легкого блиску. Навіть найгустіше і найкучерявіше волосся можна з легкістю витягнути і дати йому форму. Таке життя. З вами був Назар, Фрайзер Воркшоп. Підписуйтесь на наш канал. І давай ще зараз з пенюаром з лейбою, так? Нормально.